російському сегменті інтернету є така національна забава – писати листи президенту Російської Федерації. На нашу думку, це справа доволі сумнівна щодо ефективності. Але кількість різних сайтів, які надають змогу росіянам написати лист у нікуди і вилити свої життєві проблеми особисто президентові, росте, як гриби після дощу. А народ ніяк не вгамується, усе пише й пише, виливаючи свої благання про допомогу в кілобайтах. Ну, нехай би тільки пенсіонери писали про бюрократичну тяганину, недбальство держслужбовців та комунальних служб. Але пишуть відкриті листи не тільки пенсіонери, а й безробітня молодь. І даремно обмовляють владу ліберали, адже допоміг президент, створився такі робочі місця на Донбасі і у Сирії. І ті, хто не піддався зеленому змію боярышнику і прагне повернути всі борги не тільки батьківщині, але й позичальникам, шукають варіанти та можливості заробити. Якщо не у своїй країні, то в сусідній або східній. І не простим сантехніком чи хатньою робітницею, а царським опричником гібридної армії. А наштовхнули нас на ці роздуми глибокі соціальні-політичні два відкритих листа особисто царю-батюшки російському від громадянина Російської Федерації Івачова на сайт «Відкриті листи Путіну ВВ». А також ще одне посланнячко Андрію Малахову на шоу «Пусть говорят» на російському першому каналі. У листах своїх Івачов Анатолій побивається через борги неосяжні, як батьківщина. Та щоб зрозуміти всю глибину його нужди, зупинимося на цитатах, додаючи до написаного його ж фотографії. «Шановний Володимир Володимировичу, я прошу вас допомогти. Я, Івачов Анатолій Андрійович, працював помічником машиніста електровоза на залізниці. Взяв позику 750 тисяч рублів. Платив як належить. Потім мене скоротили. Пішов по контракту в Чечню. Дякуючи Осінту Чарівному, ми знайшли фото, на якому Івачов АА зафіксований в адміністративному центрі Шалінського району Чечні, місті Шалі, на фоні мерії Шалінського міського поселення і архітектурної композиції «Родова вежа Вайнахів». А ось і фото Анатолія Івачова вже на КПП на території військової частини в Шалі, де базується 17-та окрема мотострілецька бригада. А далі читаємо лист і про його важку доленьку. На життя не вистачало мені, у мене сім'я і позика. Пішов добровольцем на Донбас. Пробув там рік. З листа Путіна ясно, що у 2014 році наш фігурант поїхав на Донбас так званим добровольцем. Поки там був, у мене накопичила заборгованість у банку. Про це дізнаємося з листа Андрія Малахова на шоу «Пусть говорят» на першому каналі. А от і фото, на якому Анатолія Івачова бачимо в компанії інших царських опричників, які позначають себе білими пов'язками в період боїв за Іловайськ та Дебальцеве. Повернувся з Донбасу в грудні 2015 року, приїхав додому у банку заборгованість. І тут ми також знаходимо підтвердження його слів. Взимку 2016 року громадянин Російської Федерації Івачов Анатолій Андрійович звернувся в арбітражний суд Забайкальського краю із заявою про визнання його банкрутом. Мабуть, мало платять на Донбасі, не вистачає, щоб сплатити борги. Хоч і робота брудніша, ніж сантехніка в Європі, і небезпечніша, ніж у шахті, хоч там уже не платять давно, і в Ростові касками не постукаєш об паребрік бетонний, та, пише російський громадянин, не вгамується. Виливає в публічний доступ свою ситуацію, заодно розкриваючи хунті українські та Держдепу закордонному свої персональні дані, адресу, де мешкає. Я, Івачов Анатолій Андрійович, мешкаю Забайкальський край, місто Чита, Чернишевський район, станція Аксьомово-Зимовське, вулиця Калініна, будинок 28. Далі номер телефону і електронна пошта. Ну, а вище вказані дані підтверджуються і військовим білетом терористичного угрупування ДНР. Також у нашому розпорядженні є і інші фото з українського відрядження Анатолія Івачова. Тактичний знак 11 у ромбі, приписаний до терористичного батальйону «Восток», а базується він у Макіївці. Глибоких висновків про життя і принципи колишнього машиніста Івачова не буде. Ми ж зробимо все можливе, аби він відповів за скоєне.